Знову ворог веде підлу війну. На Охтирку знову тільки що була скинута вакуумна бомба на склад нафтового наливу, зірвані ємності із нафтою. Ну що ж, те, що ворог підлий, це зрозуміло. Те, що використовує заборонені Женевською конвенцією вакуумні бомби, також зрозуміло. Є ще одна негативна інформація. По населеним пунктам на даний момент по Комишах ті орки, які вбили людей у автомобілі марка УАЗ-21099, зараз у Комишах зламують гаражі, забирають автомобілі. Будь ласка, хай забирають ті всі автомобілі. Єдине, що цей ворог буде, мабуть, на цих автомобілях намагатися прорватися через кордон. Знову вибух, знову виброшена бомба.